Загиблі та поранені внаслідок масованої атаки ворога, останні зведення з фронту та третя зима в умовах війни. Чим допомагають міжнародні партнери і як готуються до холодів самі українці? Випуск новин до вашої уваги. Близько 120 ракет і 90 дронів спрямував ворог по Україні цієї ночі та ранку. Наші сили ППО знищили більше 140 повітряних цілей. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він подякував протиповітряній обороні, зокрема, зенітним ракетним військам, авіації, пілотам F-16, сушок, мігів, мобільним вогневим групам та РЕБ. Ще з вечора ворог запустив шахеди, вони заходили групами з півночі та півдня. А на світанку в Україні розпочалася комбінована ракетна атака. Летіли крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинджали. Вибухи лунали майже в усіх регіонах. Чекаємо від повітряних сил офіційних підсумків бойової роботи. Ціллю ворога була енергетична інфраструктура по всій Україні. Є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. Станом на зараз є знеструмлення в деяких регіонах. Всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків та відновлення, запевнив президент. У більшості українських областей ввели екстрені відключення світла. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. В Україні затримуються поїзди, бо через ранкову атаку знеструмлена низка залізничних ділянок на півдні, заході та північному сході України. Із затримкою йдуть потяги з Запоріжжя, Харкова, Ковеля та Чернівців до Одеси. Враховуйте це, якщо ви плануєте вирушити в дорогу залізницею. Через удар по Одесі та передмістю загинуло двоє людей, є й поранені. На місцях влучань працюють рятувальники, розбирають завали, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Тому точну кількість поранених поки не називають. 4 будинки зруйновані, ще 3 горіли. В Одесі екстрені відключення світла, лікарні та інші об'єкти інфраструктури на генераторах. По місту відсутнє водопостачання, люди збираються в черги біля бюветів, аби набрати води. Дуже потужно. Слышно було добре. Води нету, тепла нету, світу нету. Генератор вимкнули, стоїмо вже півгодини, чекаємо. Поки світло дадуть, набираємо трішки води, сподіваємося, що воду таки зроблять. Сподіваємось на краще. Відсутнє в багатьох місцях регіону, відсутнє тепло, відсутнє світло, відсутня вода. Зараз всі служби залучені до того, щоб протягом декількох годин, особливо міста Одесу, поновити відновлення постачання води. 445 пунктів незламності ми вже розгорнули, ще більше 300 у нас є підготовлені. І через ранкову російську атаку на Дніпропетровщині також аварійні відключення світла. Фахівці працюють, аби якнайшвидше усунути проблему, повідомив про це голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Більше про ситуацію в місті та наслідки обстрілів знає Софія Москаленко. Соню, які саме пошкодження та чи є поранення? Вітаю, Віро. Близько 7 ранку армія РФ атакувала декілька міст Дніпропетровщини. У самому Дніпрі поранення дістав 42-річний місцевий житель. У нього осколкові різані рани. Медики вже надали йому допомогу. І наразі він у лікарні. Пошкоджені багатоповерхівка, навчальний заклад і автівка. Що ж до Кривого Рогу, то там армія РФ поцілила по об'єкту інфраструктури. Про це повідомив очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул. Руйнування значні, зазначив Олександр Вілкул, проте загиблих немає. Є також пошкодження житлових будинків та двох шкіл. У Кривому Розі аварійно відключили котельні та насосні станції, лікарні перейшли на генератори. Наразі комунальники працюють над тим, аби запустити котельні, і вже відомо, що відновили водопостачання. Вибухи пролунали і у Кам'янському, там, за повідомленням місцевих жителів, шахет впав поблизу приватних будинків, проте люди вціліли. У Нікополі армія РФ поцілила по залізничному депо, про це повідомили у прокуратурі. Двоє залізничників відомо, що загинули. Це 58-річний чоловік і жінка, якій було 62 роки. Також троє працівників дістали поранення.
у Нікополі травмовані і двоє місцевих жителів, також пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та транспортне підприємство. Дійсно, після ранкових атак на Дніпропетровщині ввели екстрені відключення електроенергії, проте станом на цю годину їх уже скасували. Наразі це вся інформація, що я маю. Віро, передаю тобі слово. Дякую, Софія Москаленко, про наслідки масованого обстрілу на Дніпропетровщині. У столиці повітряну тривогу оголошували двічі за ніч і ранок, і сумарно вона тривала майже 5 годин. У повітряному просторі Києва сили оборони знищили кілька крилатих ракет Х-101-55, кілька аеробалістичних ракет «Кинжал», кілька балістичних ракет «Іскандерем», ймовірно, також гіперзвукову ракету типу «Циркон». Також сили ППО збили близько десятка ударних БПЛА, повідомили у КМВ. Це наймасованіший удар по столиці за майже 3 останні місяці. Внаслідок влучань уламків у Печерському районі горів дах 5-поверхівки. Відомо про постраждалу, у неї травма голови, жінку шпиталили. У Голосіївському та Дніпровському районах уламки впали на нежитлові приміщення і відкриту територію. А в області внаслідок атаки постраждала жінка. У неї травма голови, влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури немає, заявили в Київській обласній військовій адміністрації. Через падіння уламків пошкоджений інфраструктурний об'єкт, 2 десятки будинків, господарчі споруди, магазин, адмінбудівля, гаражі та автівки в 4 районах області. Через падіння уламків ворожої ракети у Шептицькому, донедавна Червоноградському районі на Львівщині загинула жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі, ще двоє чоловіків поранені. Одного ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Горіли понад десяток гаражів, пошкоджена магістральна труба теплопостачання, 6 тисяч осіб залишились без тепла. І чи не вперше під атакою росіян опинилося Закарпаття? У Мукачевському та Рахівському районах за межами населених пунктів зафіксували падіння уламків ворожих ракет та БПЛА, повідомили в обласній військовій адміністрації. Інформації про постраждалих та руйнувань немає. А от в Миколаєві двоє загиблих через нічну атаку дронів, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ще 6 людей поранені, серед них двоє дітей. Також пошкоджені приватні житлові будинки, багатоповерхівка, легкові автомобілі, торгівельний центр та об'єкт інфраструктури. На місцях працюють екстрені служби. О 10-й росіяни атакували з безпілотників Дніпровський район Херсона. Вибухівку з дрона скинули на автівку, загинув водій. А на світанку з артилерії обстріляли корабельний район міста. Було пряме влучання в приватний житловий будинок. Його власниця дивом вціліла. Упродовж минулої доби росіяни атакували 13 населених пунктів Херсонщини. Поранено 7 людей. Гатили по об'єктам критичної інфраструктури, освітньому закладу, багатоповерхівці. Також пошкоджено 9 приватних будинків. 32 рази росіяни штурмували на Покровському напрямку впродовж минулої доби, звітує Генштаб. Противник завдав авіаударів по районах населених пунктів Суха Балка, Мирноград, Сухий Яр, Кринична, Новий Труд. Не вщухають бойові дії і на Курахівському відтинку. Упродовж доби зафіксовано щонайменше 25 ворожих атак. На Харківщині російські терористи безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська та Стрілець. Загалом за минулу добу відбулося 133 бойові зіткнення. У Польщі склала присягу перша група добровольців Українського легіону, повідомило Міноборони України. Церемонія відбулася на одній з польських баз, де військові проходили бойовий вишкіл. Навчання включали вогневу підтримку, тактичну медицину, мінну безпеку та інші військові дисципліни. Український легіон – це перший добровольчий підрозділ ЗСУ, сформований із українців, що проживають за кордоном. Навчання проводять інструктори НАТО на полігонах країн-партнерів.
Нове енергообладнання для Одеси та Харкова передає Японія. Це газотурбінні та газопоршневі установки в рамках програми ПРООН, а також генератори великої потужності від Японського агентства міжнародного співробітництва. Усе це, як зазначив міністр енергетики України, допоможе забезпечувати водою та теплопостачанням при потенційних блекаутах у двох містах. Наближається третя зима під час війни, тож уряду Японії важливо надати максимальну підтримку Україні. Цьогоріч вони також передають 100 генераторів, що значно підсилить наші можливості протистояти енерготерору росіян. Ця підтримка спрямована на те, щоб допомогти українцям відновити та посилити електро- та теплопостачання, щоб пережити сувору зиму. Уся допомога направиться до Харкова та Одеси, які знаходяться поблизу лінії фронту і часто піддаються атакам Росії. Хочу сказати, що наслідок нашого співробітництва з UNDP і з JICA якраз є те, що ми, окрім забезпечення міст, дуже потужні є у нас результати саме в реалізації підтримки взагалі енергосистеми. Тому що, наприклад, вже функціонують газотурбінні установки, які були поставлені теж за допомогою UNDP і JICA. У нас 4 великих автотрансформатора 330-х, з них 2 вже в роботі. В дорозі логістично забезпечено постачання 7750 трансформаторів. Дрова, консервація, зарядні станції, ще теплі ковдри і шкарпетки. Українці готуються до зими. В селах та містах базові потреби на зиму різні. Тож, чим запасаються селяни та містяни? І чи готують для цього окремий зимовий бюджет? Вікторія Дмитренко продовжить. Дивіться просто на кількість ковдр, ще бабуся передала пуховий платочок. Киянка Настя живе у висотці на 21-му поверсі. Тут, каже, тепло майже не тримається. Прохолодно зі світлом, а коли вимикають електрику і поготів. Як готуються до похолодання та ймовірних вимкнень світла, Настя ще розкаже. А чи так само мерзнуть українці в селах за 35 кілометрів від столиці? Перевіримо. Клопотання і ухвала винесена про призначення експертизи. Галина Лук'янівна днями відсвяткувала 90 років. Та попри свій поважний вік, в хаті та коло хати все робить сама. Зранку вмикає радіо та відчиняє вікно. Бо в прохолоді, каже, краще почувається. Хату опалює газом, котел ставить на одиничку. Щадить. З мене дівчата сміються в церкві, що я заморожена, але я слухаю по радіо, що більше 20 це впливає на організм. А ще запаслива господиня має альтернативу на зиму. Якщо газ вийде задорого, палитиме грубу чи камін. Сарая показує, як сама пиляла дрова. Бачите, яка пилка оце, да? Ото козлик. І то я кладу на козлик і пилку, і пиляю собі. Ну і куди ж без консервації цього добра, каже Галина Лук'янівна, вистачає для себе, ще й нашим воїнам на фронт передає. І таких стратегічних запасів чи не в кожному сільському льосі. Бо без цього, кажуть селяни, зиму точно не протягнеш. Кілька сотень банок накрутила і Марія Федорівна з села Багрин. З бурячка борщову заправу таку роблю. Ось бачите, як бурячок перекручується там. Закриваю його вже в баночки. Тоді баночку береш, уже готовий борщ. Так лише на продуктових запасах, каже пані Марія, звичайна родина в селі може заощадити чи не половину родинного бюджету. Теплі речі, каже, на зиму не купували, бо старих вистачає. Найдорожча стаття – комуналка. Опалити хату газом – це 2-3 тисячі на місяць щонайменше. А що ж у містян? Закомірні витрати чималі в усіх, кого я опитала. Зимовий одяг купувати не поспішають. Біля стелажів із пуховиками поки що в магазинах не густо. Приглядаються хіба що до теплих товарів для дому. Цілу колекцію ковдр з минулих зими вже оновлену має наша героїня Настя. А ще докупила. Кігурумі, подивіться, і для дитини, і для мене, і для чоловіка з леопардом. В общем, ми утепляємося як можемо. Утеплили на зиму навіть собаку. Аби велика квартира прогрівалася добре, придбали кілька обігрівачів. Таких 2 класних хлопця, але це працює тільки тоді, коли немає виключень світла. За підготовку до зими Настя виклала вже близько 10 тисяч. Це лише одяг на всю родину і ковдри.
Тож на чому можна зекономити українцям на зиму? В селі точно на своїх продуктах і консервації. Не здорожчали – поки дрова. Ціна, як і торік, від 1000 гривень за куб. У великих містах українці на продукти витрачають більше, але і їсти стали менше. І маємо добрі новини. Зарядні станції купити зараз можна чи не удвічі дешевше, ніж влітку. Принаймні, такі ціни будуть, допоки не повернемось до графіків вимкнення світла. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».